классное такое сполучение, ніколи не видиш, що чекає за деревом. А за деревом... Тарарам-тарам. Отсюда нашей цивилизации. Тут шмат поверховий. Тарарам. Вот такое чего-нибудь, это якийсь Сан-Франциско, а не Минск. Сегодня коротко будет, здесь столько народу в Минску сегодня так лопотятся, бегают. Вот, я на вокзале. И сегодня день охотника у костюле. Кожен человек має свого анёла-охотника, каже наша традиція. Справа не один це уявляти ніяких там крилатих таких мужиков, которые там за нами летают и боронять, как мы ничего себе данного не зробили. Але уявите себе, что вот кольки жихаров у Минску, амаль стольки ж, значит стольки ж, не амаль, анёлов тут в этом городе летает. Якби першая речь, что ее життя не тільки бачне, а все лучше, что ее життя понадматериальне, нематериальне, и оно реально. Другая справа в тем, что сапраўды на протягу дня я сегодня споткал разных людей, и бедных, и богатых, старых, и молодых. Ось покуль нават ехал вот сюда на учебу свою, и могу сказать, что каждый человек этот досвідчив сегодня приносит некой радости. Это значит, что Бог праз анёла, праз когосьці, хто був посланий до його, бо анёл, він так тлумачиться посланий, ангелос по-грецку, він дав йому своєї трошки любові. Думаю, что не хочу заканчивать так морализаторством таким, что как мы были посланные, как мы были ангелос. А так и есть. Мы хотим или не хотим, мы все равно ангелос. Поэтому жадаю кожному з вас, щоб свідомо цю функцію виконував, щоб свідомо нашу функцію, щоб свідомо був посланий, бо мені послання дає радість у житті. Місія дає радість у житті. Коли бачиш чоловіка, який щасливий, а ти був маленька причина та щастя, це супер. Тому кожному з вас раджу, раю і жадаю, щоб так було. А своїх анёлов не забувайте, вони вельми тішаться, певно, коли ви їм дякуєте за те, що вони атакуються вами перед Богом.